Слава Україні! Друзі, давайте сьогодні трохи передноворічного настрою. Просто зазирнемо в буденне життя побідітелів. Денис спать лег. Ми Сашка СТС включили. Бабуля теж зараз поїде. Санька вирішив, не знаю, чим там займатися. Ноги вимов, носки стіляю. А, нічого, у тебе вода чорна, Сашка. Я сьогодні трусика. А? Ми роботяги. Ну, мої ножки можеш теж помити. Роботяга у нас, Санька. А ми все, спати лежимося. Скажи інтерв'ю пару слов. Як тобі в деревеньке гостити? Хорошо, но как говорила миссис Ладушка, ты меня плохо знаешь. Українці, якщо вам раптом стане важко в житті, просто пам'ятайте, по сусідству є супердержава, якій всі завідують. Ви просто вкотре глянете на це відео, і ваш настрій, гарантую, як мінімум, покращиться. Короче, когда Сашка это не пьет, он очень серьезный. Еще нет. Данечка играет. Это Сашкин диванчик. Старенький весь, уже гнилой. Сашка с ним не прощается. Мы с Сашкой на этом диване всегда спим. Я ошибся. Что? Ошибку допустил. Якщо ви думаєте, що це якесь телевізійно-постановочне болотяне шоу, ви помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що це 1918 рік, ви знову помиляєтесь. Це абсолютно реальні люди, які, виявляється, пишаються таким своїм життям. Поки таксі ждем, печечка вот топиться. Смотрите, я зараз теж буду вже з тої неділі теж печку топити. О, кайф. Кайф. У печечки посидеть тепло. Кайф. Вообще. Да, Денчик? Да-да-да. Это Кавказ. Знайомтесь, це Ленчик і Сашка. І це село біля міста Кунгур в Пермській області на території, зрозуміло, Великий і Могучий. Це 1500 кілометрів від Москви. Але кляті брудні боби від НАТО. Вони навіть туди примудрилися долетіти. І вони навіть там не дають розвитку простим русським людям. Ребят, я к Саньку приехала сама за стеном. Сейчас близко живем. Всем привет. Песни немного, он приехал, и мы немножко свои песни решили послушать. По ночам нас учили, как полы натирать. Трое наших парнишек, бабуля тоже надо из-под стражи ушли. На седьмом километре, ой, мам. Денечка отдыхает, Масюнечка сидит, сейчас чаек будем пить. Мамулька нам приготовила. Блин, так рада, что так близко живем. Все нормально, все дружим. Грянув залп автомата. Друзі, я вважаю, це відео варте просування вгору. Зробіть, будь ласка, дві прості речі. Поставте вподобайку, поставте лайк і напишіть коментар. І це дасть цьому відео просування вгору. Також, друзі, підпишіться на мій канал. І підпишіться також на мій телеграм-канал. Там реально все найкрутіше і найцікавіше. А ми продовжуємо. Сашка, як то положено, справжньому русскому, не часто буває при тверезій свідомості. Але Ленчику таки вдається підловити його в такі короткі, але такі щасливі моменти їхнього життя. Вот смотрите на эту бесстыжую на***, которая мне не помогла переехать. Помог чужой человек. А где ты, братка, был? Где чужой человек? Где ты, братка, был? Пил, блин, он. Чем мы его наказывать будем? Он из баньки пришел, и я пришла из баньки. Я не накрашена, я из баньки. Да, я из баньки.
Я вимала, сидінітка вимався. І от як після такого не повірити, що таких Сашків десятками тисяч призивали до армії окупанта, а потім гнали на територію чужої їм країни? Де вони бачили унітази всередині будинків в українських селах, пральні машинки і решту технічного прогресу і добробуту? Тому не дивно, що такі саньки потім це все денацифіковували та вивозили на рідні болота. Тому, Санька, я тебе дуже прошу, в Україну, будь ласка, ні ногою. Тим більше в Україні цю ногу так легко, знаєш, забути. Кайфуй краще, Санька, і далі на рідних болотах. Я і так бачу, як у вас там з Ленчиком. Все так душевно, все так по-домашньому. Во, Санька, яка деревушка. Зараз к Санькиному дому подійдемо. Во, ребят! Сашкин дом. А вот этот мы хотели купить, но потом на него цену подняли. И мы купили в 5 километрах от Сашки. Вот такой вот у Сашки домишко. Че, он дрова не складывает? Они что, нас не видят, что мы пришли? Алло, мои сладкие! Приветушки, мои сладкие! Сейчас вам гостинцев дам. Я стисло нагадаю, у 2022 році вчені США здійснили прорив в розробці термоядерного синтезу як невичерпного джерела екологічної енергії. Китайська станція Чан'є-5 виявила на місяці воду. В Швеції вчені створили імплантат з білка колагена для людського ока і навіть в рамках пілотного проєкту повністю відновили зір 20 до цього незрячим людям. А на території великої і могучої сверхдержави, нагадую, з другою армією світу, у 2022 році свої досягнення в сфері нанотехнологій. Там, виявляється, продовжують сніг перетворювати на воду. Сашка делом занят, снег топит. Здесь, короче, ребят, один человек вот из деревни, где Сашка живет, провел себе воду 100 тысяч потратил. Она у него и то горькая. Он себе все равно возит с Орды воду. Поэтому вот здесь, в этой деревне, все на дождевой воде сидят или снег топят. Вот так вот, как Сашка. И готовят, и чай пьют. И ничего, привыкли. Здоровее будут долгожители здесь, в деревне. Потому что без всякой химии вода. Друзі, хто зараз їсть і одночасно дивиться це відео, я наполегливо прошу вас відкласти їжу. Далі не кажіть, що я вас не попереджав. Огляд життя та побуту простого русского чоловіка тут починається саме з кухні. З чим це все порівняти, ви краще напишіть мені в коментарях. Да, от здесь така кухня у нас. Ну, у бабушки Сашки. Тут вони готовлять. Там мамин стол, они отдельно питаются. Тут кошечки питаются, я им привезла. Корма. Там тушенки еще привезла. Бабушке всего навезла. Колбасы, сосисок. У них все пусто было. Фарша. Здесь со собакам, чтобы они готовили. Масло им купила, кетчуп. Вот тут печечку они топят. Там умывальник, умываются. Сейчас темно, ограду потом покажу. Здесь комнатка. Сам прокурор не знает, что судят сына своего. Здесь Шкета отдыхает. Да, Шкета? Прогноз третього президента РФ та лідера партії «Єдиная Раїся» Дмитрія Медведєва на 2023 рік. Підвищення ціни на нафту до $150 за барель. Підвищення ціни на газ до $5000 за один кубічний метр. Ух, як добре, Дмитрій Анатолійович, знаєте, що громадянка газової та нафтової держави Ленка дровішек встигла прикупити на зиму. Ну тепер Ленка вже точно побачить, як замерзає загниваюча Європа. Ребят, всім доброе утро от Ленчика. Мне дровишки привезли. Заказала я вчера дровишки 5 кубов. Здесь березы с хвоей в перемешку. Дениска искать будем в поленницу. Вот.
Но это мало на зиму, я потом еще закажу. Но сейчас хоть с дровишками. Дровишки сухие. Якщо ви вважаєте, мовляв, якщо вони живуть в глухому та занюханому селі, на болотах, і вони поза політикою, то ви помиляєтеся. Ось якими мріями вони живуть, і ось які ідеї вони просувають в своїх відео. Друзі, що нам потрібно, щоб максимально віддалитися від цього страшного руського міра? Правильно, перемога. Як її здобути? Знову правильно, допомагати нашій армії. Друзі, хто хоче адресну допомогу, але не знає, куди її спрямувати, будь ласка, спрямовуйте бійцям, яких я знаю особисто, персонально. Я знаю їх. Я знаю також бойову медикиню Кіру Неча, яка разом з ними. Їм дуже зараз потрібно переобладнати авто для медичної евакуації, рятувати життя і здоров'я наших захисників. І вони дякують саме вам. Нашим глядачам. Хочемо висловити вдячність глядачам проекту «Зупинилося» у допомозі в придбанні зимової гуми на авто нашого підрозділу. Наразі ми розпочинаємо новий проект. Авто, яке ви бачите, ми придбали як кейс «Евак». А кейс «Евак» – це медичний евакуаційний транспорт, який буде вивозити поранених саме з першого ешелону. Ми будемо надзвичайно вдячні вам, якщо ви підтримуєте цей проект у переобладнанні його саме під медичний транспорт. Друзі, є монобанка. Всі, хто хоче, будь ласка, туди напряму, це одразу піде напряму нашим бійцям. Ті, хто не можуть, не вдається з монобанки за кордоном, будь ласка, на мій PayPal. І там же є моє чесне слово, яке не було жодного разу порушено. Все до копійки піде до наших бійців. Друзі, окрема подяка на PayPal. Ви дійсно присилаєте неймовірні суми. Я просто їх бачу, бо монобанку не бачу. Друзі, дякую вам велетенське. Ви наближаєте реально нашу перемогу. Привіт, мої кайненчики! Чем кто занят? Ленчик моет холодильник. Сейчас буду его запускать. Здесь его подпущу, включим. Круга слушаю. Так потихоньку дела делаем. А ще виявляється, їм навіть не потрібно сніг іти на вулицю набирати, щоб потім його в приміщенні розморозити. Все, що цим людям нужно для повного щастя в домі, це звичайнісіньке відро. Блін, так смішно, дівчонкам не дають покою мої відра, об'ясняю. Вот эта коробка, здесь копиться мусор за день, я потом печку вечером топлю, сжигаю. Здесь мусорное ведро стоит. Вот это ведро, оно всегда нужно. Так как бежит потолок, когда я печку затапливаю. Сюда капает, в это ведерко. Тут с кастрюли для собак каша. Ну, сейчас она вот пустая, всегда свежая каша. Вот здесь стоит. Ведра тоже, говорит, с печки убери. Это все посуда для собак. Она мне всегда нужна. Поэтому это не просто так все наставлено, это все нужное каждый день. І щоб ви розуміли, ось такі її відео в соціальній мережі збирають мільйонні перегляди. І я вважаю це прекрасно. Тому що кращої та безкоштовної реклами справжнього руського міра годі і придумати. Во, водичка опять готова. Сніжок. Сонька. Вот, Санек, мені сено приготовив собакам. Зараз своїм собачкам увезу. У них тут хорошее сено. Деревенька моя, дальняя, да. Смотрю на тебя. Який висновок цього відео, ви в мене запитаєте, друзі? А я вам скажу. Після всього цього побаченого, ми, українці, маємо всі підстави сказати, як мінімум, самому собі. Дякую тобі, Боже, що я не можу і не маю нагоди так от жити, як вони. Шануймося, друзі, бо ми українці і робимо все, щоб вони ніколи не покидали рідні болота. Денчик сьогодні буде вот тут ночувати. Наша пісня. Ти узнав її одразу? Наша пісня. Денисочка, як в деревні гостієш? Сядь прямо, у тебе горбат.
Да, нет у меня горбок. Нет, все, эту боль на душе. Нам нравится здесь отдыхать все равно. Че, бабушка, Сашка, пускай пьющие, но наши. Зупинилося, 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 зупинилося.